Відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, із 1 травня 2019 року підвищення цін на газ ще на 40%. Із 1 вересня 2019 року підвищення цін на газ ще на 30%. Ітого, нам пропонують, щоб ми за газ платили 15 тисяч гривень за тисячу кубів. Покажіть мені одну людину в Україні, крім тих, хто при владі сьогодні, хто може заплатити 15 тисяч гривень за тисячу кубів газу? Ніхто не може заплатити. Які б ти не отримав, навіть нормальну зарплату, умовно кажучи, 8, 10, 20 тисяч гривень, коли ти отримуєш, із 20 тисяч гривень зарплати ти 15 повинен за газ віддати? А за що дітей годувати? А за що купити туалетний папір? А за що купити зубну пасту чи кусок хліба без масла? Тому я стверджую, що та політика, яка зараз відбувається, це політика колапсу економіки, це сировинна фактично колонізація України. Так. Вони розказують, що немає альтернативи, бо їм треба кредити. А я вам кажу, альтернатива є. Яка? Відновлення економіки, збільшення видобутку власного газу, збільшення зарплат для людей і перестати побиратися по всьому світу як бомжі.